Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Зараз поговоримо про пологи та вагітність під час війни на Дніпропетровщині. Сьогодні в наших гостях Юлія Капран, завідувачка відділенням екстреної акушерсько-гінекологічної допомоги, та Наталія Шоліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Юлія, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, власне, як багато наразі вагітних переселенок після 24 лютого переїхали до Дніпропетровщини та стали на облік? Ну, дивіться, даних за нашу область я не можу сказати, але я можу розповісти, скільки саме жінок приїхало та звернулося саме до нашого закладу. Так, з моменту початку війни на облік по вагітності стало близько 203 жінок, з яких практично 50% жінок – це жінки з інших областей, такі як Харківська, Луганська, Донецька та інші території, з яких жінки були вимушені поїхати із бойових дій. Незважаючи на такий тяжкий час, життя триває, і з 24 лютого у нашому закладі народилось близько 988 діточок. Саме у переміщених осіб це 22% від цієї цифри. І знаєте, від цього на душі так дуже тепло, тому що допоки маленькі українці народжуються на українській землі, то є така віра, що все буде добре і перемога буде з нами. Слава Україні, хочеться лише додати. Майбутні України, вже україночки маленькі та, власне, маленькі козаки поповнюють наші ряди, і це прекрасно. Скажіть, будь ласка, а які послуги медичні отримали ці вагітні, і, зокрема, чи працювали з ними психологи? Бо ми розуміємо, чому. Так, зрозуміла. Ну, перш за все, я хочу зазначити, що наш заклад, він не припиняв ні на один день свою роботу. Ми цілодобово, незалежно від місця реєстрації жінки, від наявності медичної документації, надавали цілодобово цю допомогу. Тому що, звісно, були випадки, коли медичні документи були загублені, були згорівші. Це не було проблемою. Головним чином ми надавали високоспеціалізовану акушерсько-гінекологічну допомогу. Саме це прийняли 988 пологів у жінок, в тому числі і шляхом кесарського розтину. За час війни ми надавали оперативні планові, так і ургентні втручання, консервативне лікування гінекологічних хворих, спостерігали та надавали допомогу вагітним з ускладненим перебігом вагітності. Так, з кінця лютого ми надали допомогу близько 2400 жінкам, з яких 374 жінки – це саме жінки, які надійшли на Дніпропетровщину з інших територій. Хочу ще наголосити, що саме наш заклад, він надає гінекологічну спеціалізовану допомогу не лише дорослому населенню, а вже впродовж 20 років він надає допомогу підліткам та дітям з їх гінекологічною патологією, тому що, звісно, вони хворіють, на жаль, вони також вагітніють та народжують. Так, за цей період в нас було прооперовано 67 діток та підлітків і прийнято 45 пологів саме у юних першонароджуючих. Ось, ну, що стосується оперативного лікування, то це високотехнологічні лапароскопічні операції, які мають, так, вони найбільш небезпечніші та найменш травматичні. Всю цю допомогу проводилось безоплатно, так, безвідмовно та цілодобово за весь цей час. Пані Юлія, ви, зокрема, працюєте з вагітними. Розкажіть, будь ласка, ми розуміємо, що стрес і те, що вагітні могли пережити в гарячих точках, навіть страшно уявити. Власне, як це могло відобразитися і в кого відобразилося на вагітності? Так, звісно, ну, ми всі розуміємо, що вагітність і при мирному часі – це стрес для жінки. Тому для нашого медичного закладу це не наново. Ми пліч-опліч працювали разом з психологами протягом багатьох років. Але зараз потреба у психологічній допомозі, вона виросла практично в два рази. Чому це так? Тому що, звісно, стресова ситуація на ранніх термінах вагітності, наприклад, вона призводить, звісно, до загрози переривання цієї вагітності на більш пізніх термінах, це загрози передчасних пологів, народження маловагомих дітей,
в тому числі, на жаль, діагностуються в нашому відділенні, так, жінки діагностують завмерлу вагітність. Вагітність, яка має так внутрішні вади розвитку, яка потребує переривання цієї вагітності. І тобто в нашому закладі працюють два психологи у центрі здоров'я, працюють два психологи, які надають допомогу як жінкам, якщо вона сама звернеться, або фахівці скерують, так і родичам, ну, тобто, це такий цикл, який був відпрацьований багато років до, і зараз ми констатуємо, що за ось початку війни було проведено 800 консультацій, з яких 40% – це саме переміщені особи, що потребують такої допомоги. Багато загроз вагітності та зриву? На жаль, так. На жаль, так. Не якби від гукнутись це не може, так, звісно, дуже багато таких моментів. Є загострення якихось хронічних захворювань, є переривання вагітності. Але, в принципі, є, коли жінка надходить на нас, ми її доводимо вже так до народження. В нас тримаємось така, і працюємо. Тримаємось так і працюємо. Саме можна так. Я також так, задам запитання. Чи звертаються жінки, які були зґвалтовані? Ну, саме в нашому закладі таких звернень не було. У нас є, як те, що я казала, що у нас працюють дитячі гінекологи, і було декілька консультацій, коли батьки взяли на тимчасове так утримання цих дітей. Вони хотіли просто перевірити, чи здорова дитина, чи все з нею добре. Тобто такі випадки були. А щодо зґвалтування, ні, не було. Ну, до нас звертаються лікарі. Ну, от, наприклад, в мене сьогодні буде зум з італійськими лікарями, які хочуть надавати допомогу саме жінкам, які постраждали від війни, і вони запитували, чи є в нас така статистика по зґвалтованим жінкам, по жінкам, які хочуть перервати вагітність через те, що вони були зґвалтовані. І, ну, це добре, що світова спільнота про це взагалі піднімає такі питання, але, ну, от я, наприклад, не знаю, чи є у нас якась така статистика, чи багато таких звернень. Ми ж розуміємо, що це дуже важка тема, і велика кількість жінок не звертається. От навіть, зокрема, ми коли в прес-центрі проводили прес-конференції на такі теми, дуже треба обережно їх висвітлювати, адже кожного разу нагадування жінки, яка, можливо, така так пережила, це для неї як фактично сильна відкриту рану. Тому, можливо, вона і ведеться статистика, однак, мабуть, вона не так афішується. Ну, власне, повернемося до нашої сьогоднішньої профільної теми. Пані Наталі, розкажіть, будь ласка, чи змінилися якось чи змінилася допомога при вагітності та пологах під час війни? І що наразі гарантує держава? Ну, я хочу зазначити, що в цьому році Національна служба здоров'я України контрактувала на пакет пологи ті заклади, які мають, ну, таку достатню статистику у минулому році. Тобто для того, щоб в цьому році зайти на цей пакет, потрібно було показати, що лікарня надала допомогу щонайменше 75 породіллям за півроку, ну, півроку минулого в 2021 році. Для чого нам потрібна така статистика? Для того, щоб бути впевненими, що лікарі мають достатню кваліфікацію, і така цифра, вона каже про те, що лікарі, ну, дійсно регулярно надають таку допомогу, і ми впевнені, що допомога буде надана якісно. І в цьому році, ну, багато закладів не отримали пакет пологи через те, що в них не було достатньої такої статистики. Взагалі в нашій області 17 закладів мають договір з НСЗУ за цим напрямком. І з моменту початку дії програми медичної гарантії пологи – це був такий пріоритетний пакет, і він і залишається пріоритетним пакетом. Тариф на медичні послуги з надання медичної допомоги при пологах, він кожного року зростає, і в цьому році НСЗУ оплачує лікарням
мінімум 15 101 гривню за кожну, ну, таку, за кожний випадок пологів у лікарні. З 1 січня цього року в нашій області створили 7640 медичних висновків про народження. Це багато чи ні, ми можемо порівняти з статистикою минулого року, і ми бачимо, що це менше через те, що у нас дуже просіла ця статистика в березні, квітні, травні. Я так розумію, що наші жінки все ж таки вони народжували, ну, не в нашій області, але, ну, у нас статистика була за рахунок тих, хто приїхав до нас з областей, де йде, йдуть активні воєнні дії, але з червня вже у нас збільшена кількість, збільшується постійно кількість пологів, тобто ми десь, ну, вирівнюємося, ну, по порівнянні з минулим роком. Тобто і жінки повертаються, і я так розумію, що і переселенці звертаються, але все ж таки кількість народжень менше через те, що жінки виїжджають і хочуть народжувати в, ну, безпечному місті або в безпечній країні. Що стосується пакету, ну, що входить в цей пакет пологи, в пакет, ну, надання медичної допомоги при пологах черговою акушерською бригадою. Ну, тут я хочу підкреслити, що якщо, наприклад, жінка ну, хоче обрати конкретного лікаря, це поза межами цього пакету. Тобто ця послуга може бути для жінки платною. Але якщо вона народжує, ну, пологи приймає чергова акушерська бригада, це безоплатно повинно бути для жінки, і в тому числі проведення кесаревого розтину безоплатно, знеболення, забезпечення лікарськими засобами, які є у переліку, нацпереліку основних лікарських засобів, партнерські пологи, проведення лабораторних досліджень у цілодобовому режимі, проведення ультразвукових досліджень, все це покривається цим тарифом і оплачується за рахунок Національної служби здоров'я України. Зараз у нас почали працювати експертні групи, щоб розуміти, яке наповнення пакету пологів буде в наступному році. Тобто, можливо, ну, все буде як і зараз, а можливо, щось зміниться. Кожного року у нас експерти вирішують умови та специфікацію пакету, тобто, що повинно входити в пакет і за що держава оплачує ці кошти. Ну, я вже казала, що тариф збільшується. Наприклад, у минулому році ми оплачували близько 10 тисяч гривень за пологи, в цьому році 15 тисяч гривень. І якщо, наприклад, брати статистику по оплатах по області, то в цьому році вже оці 17 закладів, про які я казала, які мають контракт з НСЗУ, вони отримали 156 мільйонів гривень за надані послуги, саме по пологам. Наталя, а з чим є проблеми наразі? Можливо, якісь скарги? Конкретно по темі пологів та спостереження. Ви знаєте, я можу сказати, що скарг на цю тему поменшало. Також у порівнянні з минулим роком, коли зверталися до нас, чого, наприклад, там не хочуть робити безкоштовно УЗІ при дослідженні вагітності, або зверталися з такими скаргами, що вимагають там лікарі за оплату за знеболення.
В цьому році таких скарг значно менше. Мені хочеться думати, що це через те, що немає таких зборів у лікарнях, але, можливо, через те, що жінки стають більш обізнаними, звертаються на гарячу службу 1677, де їм пояснюють, ну, саме, що входить в цей пакет, і вони ну, якось відстоюють свої права, про що ми завжди кажемо. А можливо, все ж таки через те, що ми підвищили тариф, і лікарня має можливість ну, забезпечити цей пакет безплатно. Що стосується жінок, які переїхали до нас, ну, там, тимчасово переміщені, жінки, ну, я знаю, що ну, скарг майже немає, і ми відвідували таких жінок в лікарнях Дніпра, і вони, ну, знову ж таки, це не на камеру, це для нас, вони казали, що їм все подобається, і що вони обов'язково повернуться народжувати до нас, якщо це потрібно буде. Ми сподіваємося, що тут дуже скоро повернуться всі українки до нас і будуть народжувати саме тут. Ну, але поки що справді через російську повномасштабну агресію, через державу-терориста наші жінки вимушені переїжджати, покидати свою домівку та аби продовжувати життя у безпеці. Я дуже дякую вам за інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ, та Юлія Капран, завідувачка відділенням екстреної акушерсько-гінекологічної допомоги. Говорили про вагітність та пологи під час війни на Дніпропетровщині. Телеканал «Відкритий», Анна Гарбунчук. Дякую, що нас дивилися.